Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. У міській ритуальній службі зібрались рідні, знайомі, друзі, вчителі та однокласники, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем, 39-річним старшим солдатом Олександром Голіватим. Він загинув 18 травня на Донеччині, каже його молодший брат Віталій, який служив з Олександром на одному напрямку. І медиком, і розвідником, він був, виходить, бойовий медик. Він проходив навчання в Англії, бо 95-та бригада – це, виходить, штурмова бригада наша, то там відбирають спеціально людей, які і фізично витривалі, і розумні. Ми обидва мобілізованих, з різницею в півроку. За словами друга загиблого Сергія Баськова, Олександр був його свідком та кумом. Людина, яка не могла ні відмовити ні в чому. Треба допомогти. Його коронне слово було – нема питань. Нема питань. Треба туди, нема питань. Він мені дзвонив на мої імені 24.04 буквально. Ми з ним говорили по відеозв'язку. Він казав, ми прорвемося. І це все ерунда. Ми переможемо. Перемога буде за нами. Перша вчителька Любов Мельничук згадує своє знайомство з Олександром. Каже, це було 1 вересня 1990 року у 14-й школі. Він прийшов переляканий, дуже плакав. Я взяла її за руку, поставила до своєї доньки, бо вона теж йшла в перший клас. І таким чином він заспокоївся. Він завжди хвилювався, бо був дуже відповідальний. Він дуже розумний був хлопчик. Я пам'ятаю, як він розв'язував задачі. Найбільше, найчастіше. Він карточку за карточкою розв'язував. Він був дуже розумний. З 5 класу Олександр навчався у першій гімназії, розповідає його однокласниця Оксана Корнійчук. Випуск 2001 року. З 5 класу ми навчались разом. Був навіть період, сиділи за одною партою. Ми разом і на олімпіади ходили, і різні конкурси, і всякі речі. Найтепліші спогади. Ми зустрічались на зустрічах випускників, мабуть, перших 10 років щороку. Олександра мобілізували восени минулого року, розповідає сусідка загиблого Наталя. Каже, знала його більше 20 років. Він нам сина нянчив. Останній раз ми зустрічалися, це було... Його мама було день народження, 1 січня він приїздив відпустку, тоді ми бачилися. Олександр був будівельником, розповідає його родичка Марина. Він на стройці працював, в основному різнопрофільний був, за любу роботу то взятися. Мама залишилася, бо батько давно помер. У нього є дружина і залишився ще 3-річний син Богданчику, теж схожий дуже на тата. Поховали Олександра Голіватого на Алеї Слави кладовища села Олешин. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.